Насіння баклажанів у касети з торфом у теплиці висіває овочівниця комунального підприємства Ірина Мацюк. Розповідає, працює в цій теплиці з початку її будівництва, з минулого року. У нас буде посів ранньої капусти, пізньої капусти, цвітної капусти. Також у нас ще будуть помідори різних сортів, кабачок, огірок. Висіваємо по одній насінині, тому що це насіння йде за кордону, воно хороше, в нього 100% схожість. Другу теплицю площею 500 квадратних метрів у Теофіполі встановлюють поряд із першою, розповідає директор комунального підприємства «Теофіполь-Лісвод» Юрій Мельник. Встановлюють її за кошти гранту від благодійного фонду. Благодійний фонд «Повіру себе» від «Астарти» компанії надали нам близько 20 тисяч євро на будівництво такої теплиці, як ця. Будівництво нової теплиці довелось призупинити, каже Юрій Мельник, бо фахівців монтажу мобілізували. Стоїть теплиця на заморозці. Ну, зараз, вже з цього тижня, нам обіцяють будівельники відправити і допрацювати теплицю, тому як ми були в планах висіяти огірок тепличний до паски. Гранти зі встановлення нової теплиці має умови, каже директор. Це працевлаштування місцевих та безоплатна передача громаді вирощених овочів на суму 10% від вартості обладнання. Торік у межах цього гранту передали громаді 4 тонни моркви, розповідає заступниця селищного голови Юлія Карбовська. Ми роздали в лікарню і в наші навчальні заклади. В цьому році ми думаємо над програмою підтримки так само малозахищених верств населення, військовослужбовців. Першу теплицю, в якій зараз висівають овочі, встановили в Теофіполі торік задля продовольчої безпеки громади, каже Юрій Мельник, за кошти іншого гранту. Тоді роздали безкоштовно 35 тисяч стеблин розсади жителям громади. Решту продали. Виручені кошти спрямували, розповідає, зокрема, на зарплати та розвиток підприємства. В серпні місяці проект закінчився, у нас спекотна погода, залишилася теплиця. Ми на відкритому ґрунті висіяли томати, огірки, кабачки, реалізували їх на місці, тобто для населення, на місцевих ринках, магазинах, супермаркетах. Під будівництво теплиць селищна рада передала у власність комунальному підприємству земельну ділянку площею 3 гектари, говорить Юлія Карбовська. Яка була просто захаращена, вони її розчистили, плюс додатково ми їм передали майже 100 гектарів землі, де вони вирощують сою і овочі. Крім того, ми їм спрямували кошти під програму підтримки комунального підприємства. Минулому році це було біля 2 мільйонів. Загалом тут планують звести комплекс із 5 теплиць, каже Юлія Карбовська, де вирощуватимуть розсаду й овочі. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.